Хмельницькому сьогодні відкрили туристичний сезон 2018. Розпочалося все з параду живих скульптур. Це відомі люди, які колись жили або працювали у Проскурові. Живими скульптурами видатних людей старого Проскурова. Дуже цікаво. Мені, до речі, фігури понравились. І такі, через ці фігури ми знайомимо історію нашого міста більше. Допустимо, Катерина Рубчуковська у нас тут була, давала концерти, так і в Хмельницькому похоронили її. Відкриваючи туристичний сезон, ми показуємо хмельничанам мапу цікавинок, яку ми розробили спеціально до відкриття туристичного сезону. Відповідно, промо-ролик по наших музеях. Відкриття туристичного сезону збігається з другим днем джазового фестивалю, який відбувається у нашому місті у п'яте. І цей фестиваль є найпотужніший за складом своїх учасників. Хмельничан протягом дня розважатимуть Проскурів Сіті Бенд, колектив Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби, естрадний духовий оркестр Національної поліції України, а також запрошені колективи з Вінниці, Одеси та Києва. Наш естрадно-джазовий бенд Проскурів Сіті уже втретє приймає участь у фестивалях, які проводяться в місті Хмельницькому, і з кожним роком в програмі бенду з'являються все нові і нові найвідоміші світові хіти в джазовій музиці. Хмельничанам сьогодні пропонували історичний квест та віртуальні екскурсії містом. Ощущения достаточно необычные. Сначала очень тяжело сориентироваться, как-то привыкнуть. Вот. Но интересно. А в мистецькому дворику влаштували лекцію краєзнавці Сергій Єсюнь та Ігор Байдак. Що Поділля для Речі Посполитої, а тоді це була територія Речі Посполитої, важливе. У рамках туристичного сезону до кінця травня у Хмельницькому відсвяткують День матері, День героїв, а 25 травня стартує фестиваль «Rock and Book». Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.